Перш за все, хотів би повідомити про те, що міжнародна спільна слідча група є послідовною в своїх виступах і в своїх прогнозах. Ми крок за кроком наближаємося до розкриття все більшої інформації про розслідування цього злочину. І сьогодні ми даємо проміжні результати, які пов'язані перш за все з направленням, пред'явленням підозр першим чотирьом фігурантам і направлення їх до суду. Це перший крок. Це абсолютно не означає про те, що всі інші прізвища, які фігурують в незалежних журналістських розслідуваннях, навіть в сьогоднішньому нашому звіті фігурували і інші прізвища, в тому числі ті, про які ви мене запитували, але станом на сьогоднішній день спільна слідча група не прийняла рішення щодо готовності оголошувати відповідні підозри. Отже, але ми не говоримо, що їх не буде. В подальшому слідство триває. Воно триває як в Україні, так і нашими голландськими колегами. Всі докази, які надає Україна, вони аналізуються усією спільною слідчою групою. І часткові результати, які вже пройшли таку перевірку, ми можемо оголошувати, і це є нашим спільним результатом. В будь-якому випадку вдасться, пройде судовий розгляд. Наша впевненість в тому, що наявність доказової бази свідчить про вину конкретних людей, і ми зможемо їх засудити. Що стосується реального відбуття покарання, це буде залежати виключно від світового співтовариства і відповідних санкцій, які можуть застосовуватися до країни-агресора або до країни громадяни, які були причетні до вчинення відповідного злочину, щодо відбування ними покарання або видачі їх для проведення судового розгляду. Звичайно. Але це комплекс не тільки юридичних, але й політичних дій. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що до суду направляються саме 4 підозрюваних, яких ми сьогодні оголосили. Якщо протягом року спільна слідча група прийме рішення щодо повідомлення по підрозділу і іншим фігурантам кримінального провадження, ми про це повідомимо. Станом на сьогодні є 4 підозрюваних, всі матеріали, які стосуються цих осіб, направляються до Нідерландів, і вже прокурор Нідерландів сформує обвинувальний акт і направить матеріали до суду.